До стін Чернігівського колегіуму завітали майстриня з Донецька Людмила Огнєва з виставкою «Вишиття видатних людей» до 25-річчя Незалежності України. Майстриня Людмила Радіонівна Огнєва – відома громадська діячка Донеччини, журналістка, лауреатка 5-го всеукраїнського конкурсу «Український вишитий рушник». У своїй виставці «Вишиття видатних українців» майстриня розповідає про орнаменти, присвячені особистостям, чия діяльність вплинула на історію України. Серед них орнаменти пам'яті діячів княжої доби та козаччини, Небесної сотні Чернігівської області, а також присвячені народним героям України Надії Савченко, церковним діячам. Вишивати дуже просто і легко, розповідає майстриня. У мене не стає проблеми, щось треба вишити, як треба вишити. Сідаю, дивлюсь там або в інтернеті, або в книжках, як та техніка, і вишиваю. На виставці була представлена лише частина вишитих робіт. Спочатку Алла Володимирівна приїхала в Київ, у мене там була виставка. Вона подивилась, тому що там усі були теми, і те, що тут можна було б розмістити за площею, це обрала. Виставка подорожує всією Україною, популяризуючи героїв українського минулого та свій патріотичний дух.